Сьогодні ми розповімо про людину, яка протягом 5 років відстоювала інтереси Альянсу. Це заступник генсека НАТО Олександр Вершбоу. Він покинув свій пост у жовтні цього року, проте залишається провідним політиком світу. Можливо, його не всі знають в обличчя. Проте і в міжнародному політикумі він справді знакова постать, яка зробила величезний внесок у розвиток системи світової безпеки та дипломатії. На посаду другого за рангом посадовця в Альянсі Олександра Вершбоу було призначено у лютому 2012 року. Він став першим американцем, який зайняв цей пост. Посол Вершбоу є видатним дипломатом, який принесе з собою величезний досвід і знання на цю важливу посаду, сказав про свого заступника тодішній генеральний секретар НАТО Андерс Фогх Расмуссен. І він не перебільшував. Випускник Єльського та Колумбійського університетів Олександр Вершбоу для друзів і колег просто Сенді вже наприкінці 80-х років вважався одним з кращих фахівців з проблем Східної Європи і Радянського Союзу. Допитливий європейський хлопчик ще у юному віці зацікавився історією СРСР. Можливо, на це вплинуло те, що його предки були вихідцями з українського Бердичева. Моє дитинство проходило в часи Холодної війни. Один з перших моїх спогадів – вечірні новини по телевізору у період Карибської кризи. Протистояння з Радянським Союзом стало важливим фактором у моєму формуванні і привело мене до вивчення міжнародних відносин та Росії в коледжі і в університеті. До того, як поселитися у просторому кабінеті штаб-квартири НАТО у Брюсселі, Олександр Вершбоу працював спеціальним помічником президента США і старшим директором з європейських справ в Раді національної безпеки. У 1998-2001 роках був постійним представником США при НАТО, пізніше послом США у Росії і Південній Кореї. Новопризначений посол прибув до Москви далекого 2001 року. Політика білокам'яної у ті часи була набагато поступливішою, ніж сьогодні. Але вже тоді у Володимира Путіна почали проявлятися імперські риси. Перше, що зробив Олександр Вершбоу, це проігнорував церемонію вручення російському лідерові вірчих грамот. Натомість він просто поїхав у відпустку. Це сталося вперше за всю історію дипломатичних стосунків між двома країнами. Путін образу не забув. І хоча пізніший документ з рук зарозумілого американця майбутній диктатор усе ж таки прийняв, неприємний осад, як то кажуть, залишився. Продовж усієї каденції Олександру Вершбову постійно натякали на те, що він, мовляв, не надто бажана людина для російської верхівки. Та дипломат на це не дуже зважав. Він послідовно відстоював інтереси своєї держави, висловлював підтримку російської опозиції та був частим гостем російських ЗМІ. А ще разом з дружиною, відомим ювеліром Лісою Вершбоу, не цурався публічних заходів. Один із них – панахіда у пам'ять жертв 11 вересня у соборі Святої Катерини. Зверніть увагу, служіння у московському православному храмі ведеться англійською. За час своєї роботи на посту заступника генерального секретаря НАТО Олександр Вершбоу провів сотні візитів, зустрічей та інтерв'ю для преси, іноді надскладних. Однак при цьому його риторика завжди була послідовною та виваженою. Якщо ж це стосувалося стратегічних питань, то і безкомпромісною. Росія вважає, що ми маємо боротися з тероризмом і водночас не вживати ніяких заходів у відповідь на її агресію відносно України. Так от, хочу підкреслити, що ми в цьому питанні не збираємося йти на жодні поступки. Своєю агресією Росія підриває базові принципи європейської системи безпеки. Навіть у найважчих ситуаціях він жодного разу не дозволив емоціям взяти верх над прагматизмом, бо чудово розумів величезну відповідальність за кожне сказане слово. Особливо переконливим Олександр Вершбоу був у своїх висловлюваннях про те, що саме Росія розв'язала гібридну війну на Донбасі. В умовах гібридних загроз, коли підривна діяльність та дезінформація призводять до чималої суспільної напруги ще до початку застосування традиційних видів зброї, ми маємо бути певні в тому, що можемо буквально за лічені дні привести в готовність наші підрозділи і стримати будь-кого, хто надумає якимось чином зачепити Альянс. Не ввели в оману політика і заяви Москви про відсутність на окупованих територіях її військ. Надто вже добре він вивчав за час своєї кар'єри ціну таких заяв.
Так, вони можуть спробувати приховати особи цих людей за масками і називати їх добровольцями, людьми в зеленому, чи як там іще їх називають росіяни. Та для нас цілком очевидним є те, що все це сплановані дії. Російські військові координують діяльність сепаратистів, або ж самі беруть участь у бойових діях. Я вважаю, що підтверджуючих фактів достатньо для всього загалу. А ще Олександр Вершбоу без сумніву увійде в історію як щирий прихильник України та захисник її інтересів на міжнародному рівні. І отриманий з рук президента України престижний орден князя Ярослава Мудрого – красномовне тому підтвердження. Народ вільної України обрав інший шлях. Він розбудовує відкрите, процвітаюче, плюралістичне суспільство на основі європейських цінностей. Російська агресія зробила Україну ще більш рішучою і єдиною в плані національної ідентичності і консолідації своєї позиції. У жовтні нинішнього року естафету Олександра Вершбоу підхопила американський дипломат Роуз Геттемюллер. Вона стала першою в історії Альянсу жінкою, обраною на цю відповідальну посаду. А новим місцем роботи Олександра Вершбоу відтепер є Атлантична Рада – авторитетна неурядова організація США, яка вивчає міжнародні відносини. Однак він переконаний, що і в майбутньому виступатиме адвокатом країн, які межують з Росією, і вже на новій посаді заявляв про необхідність у відповідь на намагання Путіна встановити контроль над країнами пострадянського простору, підтримувати там ринкову економіку, верховенство міцних демократичних інституцій та підзвітність лідерів своєму народу.